Жителька села Ступки Зіньківського району Марія Михайлівна прийшла провести сина, 19-річного Миколу. Розповідає, щоб пройти строкову службу, син сам пішов до військкомату. Каже, я повинен служити, і от будь брати служили, він довжив служити. Брати і бато були. 20-річний строковик Артем Ірклієнко каже, служитиме в Житомирі в повітряно-десантній частині. Переконаний, кожен чоловік має пройти через армію. Тут свої мінуса, плюса. Тут, каже, чоловік показує, який він мужчина, чим він займався в житті, показує себе, який він є на самом ділі. Спецподготовка, звична підготовка і так далі. Восени цього року з Полтавщини на строкову службу відбуває більше 400 юнаків. Служитимуть вони у військових частинах Збройних сил України, Нацгвардії та Держслужби спецтранспорту. Плани з кількості призовників обласний військкомат виконує. Сказати, що які райони відстають, я не можу, тому що всі райони області працюють. Хтось дав більше, хтось дав менше. Те ж саме судити ще рано, ще місяць призиву. Не тільки в цьому році, і в прошлому, і в минулих роках ухиляюсь. Ну, майже процентів 5 від загальної кількості, яку призиваємо. На даний час, по крайній мірі, весення і осіння кампанія показує, що юнаки йдуть свідомо. З урахуванням резерву на збірному пункті були присутні 180 чоловік. З них 168 строковиків з Полтавщини відправили на проходження служби в армії. Нагадаємо, строкова служба триває 18 місяців. Для призовників із вищою освітою – один рік. Ольга Гриненко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.